Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую у відкриту групу Telegram, де ви можете знайти багато майстрів, які виконують роботи по плитці. В зв'язку з тим, що великий формат – це той формат, який там плити довжиною до 4 метрів, він шириться всім світом, дійшов в Україну, і тепер виробники почали виробляти різні плиткорізи для різу великоформатної плитки. Тепер дійшла черга і до шеджинга. І тому, якщо у вас недостатньо коштів, щоб купити італійський, там Раймонді, Батіпав або Сігму, або Сірі, вони всі випускають, то можна роздивитися ось такий економ-варіант від шеджинга. Шеджинг вібрав, як на мене, всі позитивні сторони, і тому, як на мене, відразу скажу, що получився вдалий плиткоріз. Зараз я на ньому детально зупинюсь. Але до цього хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Ви знаєте, що Росія вторглась в мою країну. Росіяни вбивають українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського і не продавайте росіянам нічого. Так, почнемо. Як на мене, унікальний плиткоріз. Перше, з чого він складається? Ось такі дві широкі, міцні шини. Якщо відразу, щоб не переходити до шин, ви бачите, що вони міцніші, ніж у Рубі. Рубі – це один з найпоширеніших, це лідер ринку. У нього ось такий плиткоріз для великого формату, який має маленькі шини. Чому великі шини краще? Тому що зазвичай плиточник ріже не тільки великоформатну плитку, а він може різати і плитку найпоширенішу на 1,20 м цим плиткорізом. Звісно, простіше поставити одну шину, а не з'єднувати і виставляти дві. Щоб не віддалятися по шинам, у Рубі яка перевага і той же недолік? У Рубі ось тут є ось такі вкладки. Бачите, вони резинки, які вставляються, які запобігають ковзанню. У шеджинга таких вкладок немає. Ви бачите, тут є пази залишились. В принципі, сюди можна щось поставити, але тільки з одної сторони. Але немає. Чому немає? Тому що ці резинки, вони доволі часто, скажімо так, знімаються. Їх дуже тяжко потім поставити, вбалуватись, тому люди їх повністю знімають і працюють без них. Воно нормально працює. Так, це я по шинам пройшовся. Слідуючи, який принциповий, що мені подобається в цьому плиткорізу, це каретка. Каретка їздить на 4 металевих вогнутих роликах, які стоять на підшипнику. Як на мене, дуже вдала конструкція. Ось це ви бачите, це металевий стрижень, повнотіл, якщо ви подивитесь, це не труба. Тому ця конструкція, перше, вона доволі жорстка, друге, термін її експлуатації доволі великий. Але, звісно, ніхто ніколи, треба зазвичай чистити. Каретка взагалі вдала, в неї доволі великий ричаг, тому ви можете різати як великий формат в залежності, де ви будете натискати, або товстіше плитку, або тонкіше. Різець тут стоїть звичайний шеджинговський, 22-мм на підшипнику. Звісно, конструкція з'єднання цього різця дозволяє поставити туди менші за діаметром різці, але вже це треба самостійно підбирати по конструкції. Давайте знімемо цю каретку і роздивимося її додатково, бо вона достойна того, щоб роздивитися. Ручку можна витягнути і зберігати, і переміщати окремо. Бачите, тут оці ролики стоять на ексцентриках і можна відрегулювати, щоб вона плавно ходила, і в тому числі
і плавно ходила, і не люфтила. Саме головне, щоб не було люфта. Трохи помилився, тут не ексцентрики, а тут ось такі болти, за допомогою яких можна регулювати, щоб не було люфта. Ну, це ще простіше рішення і більш, як на мене, надійніше. Є ось така ручка, яка дозволяє притримувати шину, коли ви будете різати. Коли у вас досить товста буде шина, тобто товста плитка, звісно, ви будете сильніше давити. І ви будете давити так, що буде підніматися ця шина. Тому зазвичай тримають двома руками і ріжуть, натискаючи. Немає у мене претензій до цієї конструкції. Дуже вдала, проста, довговічна. Дивно, що до цього, вона схожа трошки на Сігму, на конструкцію. Але навіть в чомусь навіть і краще. В чомусь гірше, але це інший виробник і інші свої уявлення. Слідуюче, присосок. Присосок тут аж 5. Величезна кількість. Присоски. Деякі присоски на деяких системах мають люфт. Коли ви поставили, вони люфтять. Тобто, скажімо так, мають тут, немає ніякого люфта, коли вони затиснуті. Звідти їх можна вставляти тільки з торця. Це подовжує час, але надійність, немає у мене ніяких питань. Слідуюче, шина. Одна шина має довжину 1,65 м, друга шина має довжину приблизно, давайте поміряємо, щоб я був точний. Перша шина довша, має довжину 2,15 м, друга шина має довжину 1,65 м. Я так розумію, можна запросто цим плиткорізом різати плитку довжиною до 3 метрів 50 сантиметрів. Ви закриваєте цим плиткорізом весь спектр робіт. Що в комплекті ще є? В комплекті є ось такий розламувач. Звісно, коли ви порізали, треба ще її розламати. Ви ставите на максимальне розташування розлому. А якщо у вас тоненька плитка, ви можете вибирати і ви можете оці ламачі здвигати. Розрізали, зламали. Ламати також можна двома способами. Перший, можна вручну ламати, щоб чути, якщо дуже тоненьке щось. Або крутити способом таким традиційним розламування. Просте і унікальне рішення, якого я ще не бачив в жодних плиткорізах. Подивимося, які будуть відгуки, як воно буде працювати. Тепер, мало того, що дуже важливо в таких плиткорізах з'єднання. І тут шаджинг залишився на висоті. Подивіться, у нього з'єднання відбувається за допомогою ось тут двох пластин. Одна пластина кріпиться за допомогою 4 болтів зверху, друга пластина з тильної сторони. Тим самим вони досягають ідеального між собою з'єднання. Зараз я з'єднаю і подивлюсь, як там перехід між двома шинами, чи немає жорсткого переходу. Але до цього я розповім ще про комплектацію. В комплектацію входять ось такі аж 4 струбцини, за допомогою яких ви можете кріпити не присосками, а до шину, до плитки за допомогою струбцин. Є ще додаткові ось такі з'єднання. Я не знаю для чого, можливо, ще можна докупити шину, можливо, ще буде більш великий формат. Є 2 ключа, який один підходить до плиткорізу, другий підходить до кріплення між собою шин. В комплекті є ось такі шикарні 2 сумки, в яких можна розмістити, і в кожній поміщається шина в одну, шина в другу, і все це додаткові матеріали також туди влазять. Як на мене, зручно то, що взагалі є сумка, бо деякі виробники сумок не дають, і це додаткові витрати для людей. Як і обіцяв, я його з'єднав 2 шини, і тепер ви чуєте, що переход мінімальний.
мінімальний звук і немає ніякого биття при переході. Я впевнений, що різ на цьому переході буде нормальний. Але, звісно, ніхто не гарантує, що вона буде прямою. Тому, звісно, треба перевіряти направляючою, перевіряти рівнем, щоб воно була пряма, цей різ. Ну, коли ви з'єднаєте і коли ви будете закріплювати струбцинами або присосками. До речі, присоски я шижингівські перевіряв. З китайських вони, як на мене, одні з достойних. Вони краще навіть деяких більш іменитих виробників. Але, звісно, вони тримають на гладкій плитці, на легко шероховатій плитці. Для значної шероховатості вони не підходять. Як ви бачите, вони залізні, вони міцні, вони надійні, але до структурної плитки вони не підходять. Хоча я не бачив ще ось таку плитку великого формату, яка би була структурною. Тому до 90% плитки вони підійдуть. Можна не хвилюватися. А якщо не підходить, то треба або руками тримати, або струбцинами зажимати. Тому, як на мене, це досить вдале рішення за невеликі гроші. Я впевнений, що він буде мати попит в Україні. Але це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!